Едем. Відчуй життя без алергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І ще протягом півгодини працюватиму для вас. І поговоримо про те, як позначаються події в Російській Федерації, як позначаються успішні перші такі наступальні дії Збройних сил України на тимчасово окупованих територіях, зокрема півдня нашої держави. І поспілкуємося про це з Петром Андрющенком. Він є радник міського голови Маріуполя. І якраз він зазвичай надає нам інформацію, яка стікається до нього за рахунок певних джерел. Пане Петре, доброго ранку вам. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Чи спостерігаєте ви якийсь рух або якийсь спосіб якось відреагувати на зміну ситуації, можливо, шукати способи втечі, евакуації, або способів сконтактуватися з українськими спецслужбами, тими, хто зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях, приміром, Запорізької області, Донецької? Ну, якщо мова, я так розумію, у нас йдеться про колаборантів, так. Бо всі інші, хто кому потрібно, вже з нами в зв'язку, то насправді там ситуація дійсно складна. З одного боку, ми бачимо і знаємо, що вони і були б не проти вже частково перейти, принаймні, на співпрацю з повернутися, да, зрадити знов і повернутися знову до співпраці з Україною. Це з одного боку. А з іншого боку, це майже неможливо, тому що це знають росіяни і встановлюють достатньо серйозний контроль за ними. Фактично, якщо мова йдеться, ну, буду казати про Маріуполь, Маріупольський район, як більше, да, зрозуміло, що там відбувається, ну, фактично діє заборона на виїзд навіть їх за межі Маріупольського району. Тобто навіть в Донецьк їм з'їздити там в командировку, умовно кажучи, це велика проблема. Тому росіяни їх просто тримають і без права там покинути район. І зрозуміло, що і зв'язок весь так само знаходиться фактично під контролем. Я може нагадаю, тому що приблизно в березні місяці на всі гаджети, які були фактично зареєстровані за колаборантами, причому мова йдеться не просто про топ колаборантів, ну, наприклад, люди, які здійснюють керівництво школами, там завучі всілякі, вони теж сюди попадають. Люди, які керують комунальними підприємствами або очолюють якісь частини керівних посад комунальних підприємств, також підпадають. Туди було встановлено відповідні програми, які повністю відстежують дзвінки, повністю відстежують інтернет-трафік. Тому ті, хто виходять на зв'язок, знаєте, відправляючи нам зелені ракети, що вони наче і згодні щодо того, щоб співпрацювати з нашими спецслужбами, це робиться, ну, в дуже складний спосіб. Але за настроєм я й не скажу, що вони дійсно цього хочуть і дуже ж активно цього шукають, тому що вони бояться помсти, нашої більше за помсти росіян. І десь оце розуміння, що вони не перейшли межу, і ця дорога вже в один кінець, який закінчується десь, умовно кажучи, во Владивостокі якомусь, воно точно є, і, ну, будемо дивитися, що далі. Ми постійно намагаємося роз'яснити, що можна, і, зокрема, да, от найкращий приклад, нам став доступен всі адреси електронної пошти службової, мається на увазі, які користуються колаборанти. Це листування йдеться із так званою ДНР-ю, їх із Пушиліним, з окупаційних адміністрацій всього Маріуполя, включаючи райони маріупольські і Маріупольського району окремо. І от в п'ятницю, мені здається, разом зі спротивом ми надіслали листи відповідні нашим колаборантам на їх особисті скрині поштові з пропозицією, зокрема, разом з Службою безпеки ми поспрацювали з пропозицією все ж таки подуматися, да, і знову перейти на бік добра зі всіма контактами. Ну, подивимось, до чого воно прийде, як можна сконтактувати. Будемо сподіватися, що так додасться нам, принаймні, агентури, яка буде допомагати доокупувати міста. Тому що пробачення, я думаю, ми не побачимо, але якесь зниження строку вони мають отримати.
Так, це такі окремі процеси, мабуть, окремий трек, який все одно, я думаю, слід вести і за ним стежити. Пане Петре, свого часу, звісно, і ви неодноразово повідомляли в наших ефірах про те, що Маріуполь був таким хабом для російських військ і, в принципі, певні рухи, якісь переміщення у зв'язку з тими чи іншими змінами на фронті ми спостерігаємо. І ось не так давно автомобільний міст на Чонгар був пошкоджений, і наразі він закритий для легкового транспорту. Про це, принаймні, міський голова Мелітополя повідомляв. І частково військові вантажівки можуть ним їхати, але частину відправляють уже до Армянська, тобто в об'їзд. Скажіть, будь ласка, загалом, ось зараз все те, що відбувається туди ближче до Запоріжжя, впливає якось на переміщення, на логістику росіян, можливо, на те, де вони зараз переховують техніку і якесь БК. Ми пам'ятаємо, ви розповідали, мені здається, про те, що на території Азовсталі вони пробують заховати техніку, яка є для них такою важливою стратегічно. Ну, фактично, звісно, відбувається. Особливо це, ну ж таки скажу, як тільки з'явився в зведення Генштабу Бердянський і Маріупольський напрямок, одразу побачили перші дні особисто, особливо. Дуже там активізувалися, ні, зараз трохи знизилася активність. Пересування мається на увазі, техніки взагалі немає. Можна сказати, є боєкомплекти, є паливо, зрозуміло, вони везуть бік Бердянська більшою мірою, але це відповідає, ну, скажімо, рівню, ну, десь травня, да, тобто до початку таких активних бойових дій. Чому так, не зрозуміло до кінця, намагаємось з'ясувати. Звісно, наступ наш також повпливав, змінили вони місця, де вони це намагаються переховати. Ну, в першу чергу, через Павловну. Зрозуміло, що вони цього бояться. От нещодавно Бердянськ знову там вітали наші збройні сили над цими вихідними і десь там, де вони переховують. Тому постійно для них це, ну, насправді, дуже цікаво, що це для них дуже великий ребус, який вони намагаються вирішити, де ховати. Їм треба ховати вже ближче до лінії фронту, а ближче до лінії фронту немає Азовсталі. А якщо немає Азовсталі, де можна сховати під землею, то це означає, що в будь-який час може завітати бавовна, тому що, знову ж таки, вони визнають, що абсолютно більшість людей на території Маріуполя, на території Бердянська працюють проти окупанта і лунають постійні ці заклики: давайте більше репресій, більше зачисток, куди більше не зрозуміло, але, ну, розуміння принаймні таке є. Тому намагаються цю задачу постійно вони вирішити, однак, знову ж таки, глобального збільшення руху ми зараз не бачимо. Чонгарський міст так само не вплинув, тому що, ну, з точки зору тої логістики, що є, ми є кінцева точка, тому, ну, вона як була, то і була. Але будемо дивитись, сама тенденція цікава, тому що в нас теж є пару мостів, які, якщо раптом втомляться, зізнають якусь втоми, то логістики росіянам буде дуже важко, особливо. Наприклад, мост в Гранітному нашому, де вони на Вугледар їдуть безпосередньо з Росії, фактично, через Новоазовський, то далі дуже складно буде, ну, ще там декілька. Тому, я думаю, ми ще все це побачимо насправді, і росіяни починають розуміти, що вони це побачать. Тому потрохи пересортировують те, що ми бачимо, свої запаси, намагаються дійсно не тримати всі одразу, а тримати не просто окремими там складами більш-меншого розміру, а й тримати по різних населених пунктах, або одночасно не втратити все. Ну, наскільки це буде вдало, подивимось. Наше завдання всіх знайти, зробити, щоб це було точно невдало. Ідея також. Ну, будемо працювати над цим. Ми ще з вами обов'язково зараз поговоримо про посилення репресій, і мені здається, що багатьох сколихнули події, повідомлення, перепрошую, з окупованого Бердянська. Йдеться про кількох підлітків, які, імовірно, були вбиті окупантами після того, як чинили спротив. Але я ще буквально коротко хотіла у вас уточнити. Знаємо, що щоразу, коли ситуація для росіян погіршується, вони посилюють інформаційну свою пропаганду, починають знову свої фейки масовано запускати в різні, скажімо так, інформаційні канали. Скажіть, будь ласка, чи зараз це справді теж відчутно, і чи не міняється їхні фейки і дезінформація?
Ні, не міняються відчутно, знову ж таки, але воно так погано діє на сьогоднішній день, і вони там в певній розгубленості, що робити. Ну, принаймні, да, основна теза, якась прямо от ну така собі з тих зелених свіска, що називається, що в них не все гаразд, і є певна паніка. Насправді, це теза, яку вони постійно розганяють щодо загальної мобілізації на території України, як не дивно, да? Тобто, якщо з'являються такі повідомлення, вони з'являються масово, і вони цю тему мусують, це точно означає, що десь на лінії фронту в них не все гаразд. Зрозуміло, що от цей поход Пригожина на Москву, він взагалі вивів їх в ступор, тому що вони не знали, що розповідати. І зараз ми бачимо ці наслідки, ну такі, вони видають, мені здається, те, що було потімникам заготовлено там декілька днів тому, насправді, але ну, певна розгубленість є. Ну, однак, можна сказати, що з хороших новин, що дійсно їх пропаганда на сьогоднішній день в ступорі. І вона не знає, що пояснювати, тому що те, що вони понавигадували, воно не спрацьовує. І от як воно не дивно, Телеграм залишається, мабуть, єдиним каналом зв'язку такого нормального з окупованою територією, і вони нічого з ним не можуть зробити, не можуть заблокувати, не можуть перекрити, бо то ферми не... Трохи зникає в нас зв'язок, але очевидно, що мав на увазі наш гість, що не працює навіть така схема, коли просто застосовують ботів масовано, аби поширювати ту чи іншу дезінформацію. І я бачила теж підтвердження, що в рамках от тих наступальних дій, які проводять Збройні Сили України, окупанти розповідають на захоплених територіях, що наступ зупинився, що у Збройних Сил втрати величезні. І те, що коли Збройні Сили звільнять населені пункти, то будуть, власне, мститися місцевим мешканцям, вважаючи їх зрадниками. Це, на жаль, одна і та сама дезінформація, яку використовують для залякування цивільного населення окупанти. І дуже важливо, аби ми тримали якось зв'язок з тими українцями, які змушені залишатися з тих чи інших причин на цих територіях, і аби вони знали, що все це є неправдою. І, звісно, хочеться ще запитати кілька слів про те, що відбувається саме з посиленням репресій. Пане Петре, підказують, що ви є на зв'язку. Отже, я повертаюся до цього повідомлення з окупованого Бердянська, яка багатьох сколихнула. І навіть після цього, я зараз коротко скажу, що йдеться знову ж таки про відео, які з'явилися в мережі, і правозахисники підтверджували, що вони стежили за історією двох підлітків з цього міста, яких ще рік тому затримували росіяни. І ось днями нібито є повідомлення, що стався епізод, що ці підлітки, імовірно, знищили двох окупантів і за це загинули. Але достовірної поки що підтвердження цьому немає. Після цього навіть в Маріуполі почали перевіряти підлітків так на лояльність до України. Що про це можете розповісти? Чи справді якісь такі рейди почали провадити на причетність до партизанського руху або загалом так, нелояльності до окупантів? Ну, перш за все, дійсно, ця бердянська наша історія, вона ну, надсумна, і наші партнери по партизанському руху з Бердянська підтверджують дійсно, що це абсолютно правда. І не просто правда, що це дійсно мало місто. І, на жаль, інформацію, ну, принаймні, ми підтверджуємо щодо загибелі наших українських хлопців. З іншого боку, знаєте, ну, якщо так особисто, да, ну це дуже добре, що це сколихнуло нарешті суспільство. Це про те, що ми розповідаємо понад рік. Так живе наша проукраїнська спільнота в великої кількості в Маріуполі постійно. І це для нас не дивина, ні новина. І ну, понад 10 тисяч заарештованих маріупольців досі знаходиться невідомо де, по цих фільтраційних тюрмах. А щодо репресій, перевірки підлітків, вже не просто підлітки, вже почали перевіряти навіть дітей. Приблизно від там, 10 до 13 років вже перевіряють на вулицях їх телефони, якщо вони з телефонами. Тобто ці контрпартизанські заходи набрали
такого розмаху в Маріуполі, що ну, фактично всі в небезпеці. І ну, нема навіть віку, да, в якому ти залишаєшся в безпеці, тому що зрозуміло, що в підлітків, ну, умовно кажучи, 14 років, їх ніхто не буде особисто заарештовувати, там питання в іншому. Не будемо там розмальовувати чорним те, що і так чорне. Там питання, якщо в них є зв'язок з українською стороною, як вони підозрюють, що ми їх проводимо, ми, я в широкому сенсі маю на увазі, що Україна використовує підлітків малого віку для того, щоб проводити якісь диверсії. Зрозуміло, що це маячня, однак в такий спосіб, в першу чергу, вони намагаються знайти батьків. І якщо у підлітків є якісь в телефонах, в гаджетах, скажімо, контент, який не є добрий, то це загрожує батькам, зокрема. А підлітки, починаючи років з 15, ну, це страшна історія. Це дійсно, ну, це дійсно є так, як є. Це не просто перевірки телефонів, це і допити, це може бути там і поліграфи. Це оці раптово пачками в перевідділках і з катуванням, все це присутнє на території Маріуполя. На території Маріупольського району не так, ну тому що там селище, там простіше трохи, да, ми всі розуміємо. Село є село, всі друг друга знають, а в місті це триває постійно, на жаль. Буквально наприкінець хотіла уточнити. Російський паспорт, багато хто на окупованих територіях намагається його не отримати. І ми знаємо, що це викликає для цих людей величезні труднощі, ну, навіть починаючи від медичної допомоги і завершуючи тим, що коли сталося підтоплення, наприклад, Лівобережжя на Херсонщині, то людей просто відмовлялись евакуйовувати, зокрема, без цього папірця. Отже, з чим стикаються ті, хто не бере російський паспорт, пане Петре? В нас таких нема. Давайте я буду відвертий, я не хочу, щоб ми там перетворювали самі на пропаганду, да? Ми маємо казати, що казати правду. Ну, ті, хто категорично не захотів отримувати російський паспорт після того, як почалася фактично примусова паспортизація в Маріуполі, це кінець грудня, початок січня, з реальними загрозами, ті люди фактично вже виїхали з Маріуполя. Там були певні причини, чому вони не хотіли отримувати паспорт. Ті люди, які ну реально проукраїнські. Я хочу, щоб ми не перефарбовували те, що є. Вони всі змушені отримувати паспорти, і ми їм радили також подавати документи на паспорти. Там проблема, що їх нема. Однак так, якщо в тебе нема підтвердження, що ти подався на російський паспорт, і якщо в тебе нема російського паспорту, ти не просто не людина, ти не виживеш. Абсолютно не виживеш на території Маріуполя. На жаль, це просто реальність, в якій живуть українці на тимчасово окупованих територіях. Пане Петре, дякуємо вам за цю інформацію. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Ми будемо завершувати цю годину ефіру. За кілька хвилин свіжий випуск новин. А тоді мої колеги підхоплять далі ефір. Нагадаю, що для вас працювала Євгенія Гончарук. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.